Болгарія планує інвестувати 6 мільярдів євро у розвиток інфраструктури, яка в разі потреби не лише допоможе розгорнути сили НАТО на східному фланзі, але також буде придатна для цивільних потреб. Про це повідомив міністр оборони Тодор Тагарев у понеділок передає Юректив. Наразі на території Болгарії діє багатонаціональна бойова група НАТО під італійським командуванням, яка налічує близько одного тисячу військовослужбовців. Планується розширити контингент до 1500 осіб і будувати військову базу для потреб НАТО на півдні країни, що дозволить сформувати бригаду. Тагарев розповів, що обговорення щодо розгортання багатонаціональної бойової групи НАТО на території Болгарії проводилися численні рази. Він також зазначив, що інвестиції в розмірі 6 мільярдів євро не пов'язані з оборонним бюджетом і підкреслив, що ці кошти будуть спрямовані на розвиток дорожньої та залізничної інфраструктури. Це допоможе забезпечити швидке розгортання військових формувань в разі необхідності. Міністр зазначив, що планується будівництво нових автомобільних та залізничних магістралей для ефективного переміщення союзників, а також розглядається створення нових нафтопроводів, газопроводів та складських приміщень. Тагарев також наголосив, що ці ініціативи є частиною ширшого співробітництва, не обмеженого компетенцією Міністерства оборони.